Без цього зарождається, шановні глядачі телеканалу «М-Студіум». І знову з вами у нашому ефірі, в ефірі програма «Духовне джерело». Перш за все, користуючись нагодою, вітаємо всіх вас з появою Бога на землі. Бажаємо, щоб у кожного із вас, у вашій душі, маленький Ісусик, який народився в Віфлеємських яслах, був справжнім вектором вашого життя і Богом, який буде керувати вами, а не ми самі собою будемо керувати. І нехай Він буде світлом, яке покаже дорогу кожному із вас у вашому житті. В ефірі програма, яка завжди є духовно-просвітницькою, виходить із благословення керуючого Мукачівської єпархії високопресвященнішого Феодора, архієпископа Мукачівського та Ужгородського. Сьогодні ми, звичайно, з вами поговоримо на тему, яку сам календар приніс у нашу студію. Це тема «Богоявлення на землі». Богоявлення раніше називалися «теофанія», від грецького слова «теос» – «бог» і «феофанос» – «це явлення». Тема нашої програми – «теофанія – апогей Богооткровення». Раніше в християнській церкві не було виокремлено свята Різдва Христового чи то Богоявлення. Ці свята святкувалися в один календарний день і як спільна подія, взагалі, поява Бога на землі. Гостем нашої студії є сьогодні кандидат богослов'я, протоиерей Олександр Рук. Вітаємо вас, отче, в нашій студії. Дякую ще раз за те, що погодилися прийти, виокремили час із свого графіка пастирського для того, щоб поспілкуватися з нашими глядачами. Користуючись нагодою, нагадаю вам, що в нашої телепрограмі є електронна скринька, яку ви зараз бачите на своїх телеекранах. Також ви бачите офіційний сайт Мукачівської православної єпархії. Зокрема, ви бачите рубрику «Синопсис ТВ». Це офіційний відеоканал нашої єпархії, в якому ви завжди маєте можливість в записі передивитися всі наші телепрограми «Духовне джерело». Отже, отець Олександр, давайте перейдемо безпосередньо до нашої розмови, до нашого діалогу про те, наскільки Богооткровення має великий зміст у християнській церкві і взагалі теофанія як така в структурі, в змісті церкви, теологічному, літургічному, богословському і взагалі в змісті нашого повсякденного життя. Ну, дуже гарно сказано апогей. Апогей означає завершення, те, що вже перевершити неможливо. Тому в релігійному аспекті богоявління в християнському розумінні – це дійсно апогей. І ви знаєте, не випадково християнство визначають як абсолютна релігія. Абсолютно. Це означає, що це вже завершення, і в релігійному аспекті перевершити вже неможливо. Чому? Тому що сам Бог стає людиною і приходить на землю, приходить в історію. Це апогей відмічений вселенськістю, космосом. Тобто, очевидно, він має показати себе у історичному космосі і, власне, у космосі як фізичної вселенної. Тому тут такі фундаментальні поняття присутні, як теофанія у просторі і часі. Ну, очевидно, простір треба брати до уваги як історичний, так і космічний простір. Ну, історичний, відомо, це не випадково, про це і оці церкви нам свідчать, і богослови пізніших епох, що не випадково Спаситель прийшов саме у цей історичний простір, який вже був вселенським, ейкуменою, так би мовити. А що це за історична ікумена? Це епоха Октавіана Августа. А що таке епоха Октавіана Августа? Це вже Римська імперія у класичному розумінні. Це Вселенна, коли і Схід, і Захід об'єднані єдиним законом римським, юридичною системою, єдиною адміністративною системою, всі дороги ведуть в Рим, єдиною комунікаційною системою, оці дороги, які будували римляни для того, щоб перекидати свої армійські сили в різні куточки величезної імперії, це все було якраз і тим історичним простором, який, по суті, являється вже в історичному розумінні космосом, Вселенною. Тому бачите і в Євангелії вдвічено, що в епоху кесаря Октавіана Августа вийшов указ зробити перепис і так далі, і так далі. Так що не випадково, що саме теофанія здійснилася в історичному космосі, як у такому просторі, який вже був об'єднаний як єдине ціле. Це дуже важливо. Це дійсно космос. І ви знаєте, якщо відкрити справочники сучасні по релігіознавству, і там є певні схеми, де викладені ось такі-то релігії. Там
первісна релігія, потім вже релігії історичні, там юдаїзм, іслам, буддизм, індуїзм і так далі, і так далі. Завершується завжди ця схема християнством. Як я вже відмітив, абсолютна релігія одні визначають, інші визначають як реальна релігія спасіння або позитивна релігія спасіння. Чому позитивна і чому реальна? Тому що сам Бог присутній явив себе в історії. По-перше, в історії показав себе всім, а по-друге, людиною. А це, ну, по суті, це апогей дійсно, тому що, скажімо, в інших релігійних традиціях Бог себе проявляє по-різному, але ніколи в людському образі. Так що це і альфа-омега християнства, що сам Бог стає людиною, богочоловіком, і це дійсно і абсолютність, і позитивність, і реальність як така. І тому, бачите, історичний космос, він уже як був сформований в епоху Октавіана Августа, це початок Римської імперії як такої. А як же бути з космосом фізичним, так би мовити, Вселенною? І тому не випадково тут вже присутня і відповідна календарна система, як ми знаємо. А в чому вона заключається? Адже і календарна система, вона побудована дуже гармонійно. Тут також є свої цикли, свої апогеї відносно. Свої апогеї, астрономічні, так би мовити. І один з апогеїв астрономічних є так званий Dies Solis, День Сонця, який відмічався в Римській імперії як такий загальний праздник. А що таке День Сонця? Це перемога світла над тьмою, ну, навіть в фізичному аспекті, тому що 25 декабря, 25 грудня, якщо брати, то це вже той космічний цикл, коли Сонце набирає силу, тобто зростає сонячність і піднімається на 1 градус. Там, бачите, навіть і математика присутня. Ціле число 1 градус вже йде як зростання сонячної активності. І тому цю сонячну активність весь світ святкував як такий дуже позитивний праздник. І тому, звичайно, бачите, тут, якщо говорити про богоявління, в християнському розумінні, в новозавітному, то це означає, що воно мало здійснитись уже в історичному космосі, як єдиній цілісній системі, це дуже важливо, тому що сама проповідь вже почала розповсюджуватись. І в астрономічному аспекті саме цей апогей, тобто зростання сонячної активності, тому що поклонялись Сонцю, звичайно, язичницькі народи. Сонце – це як джерело життя, і тому і не випадково вже тропарь Рождества, як там гарненько сказано, сонце з востока, так би тобто мовити. Тобто у Різдві Христовому відбулося поклоніння не тільки людей, але й стихій, звичайно, тому, хто є творцем. Тут поєднані і історичний аспект, і астрономічний, і це якби така цілісність. І тому дійсно цей аспект теофанії, богоявління в християнському розумінні, це абсолютність, як ми вже з вами відмітили, це і позитивність, це і реальність. Реальність історична, тобто Бог прийшов як реальна людина, не просто як Бог, до якого звертаються, про якого щось знають, який як, якось про себе свідчить, а тут безпосередність. Оце дійсно вже апогей, якого, який перевершити неможливо. І тому дійсно богоявлення в християнському розумінні – це дійсно абсолютна подія, яку вже… Дякую дуже гарно, отче, за відповідь. Нагадуємо вам, шановні глядачі, в ефірі програма «Духовне джерело». Ми говоримо сьогодні про теофанію, апогей богооткровення. Просимо вас не плутати із поняттям богоявлення, тому що в Древній Християнській Церкві свято Різдва Христового, яке ми сьогодні по новому стилю відмічаємо 7 січня, і богоявлення, яке ми вшановуємо 19 січня, раніше це було одним святом, богоявленням. Бог явився на землі. Уже пізніше були виокремлені і богослужбові тексти, написані Іоанном Дамаскіним, Анатолієм Константинопольським, патріархом і так далі. І ці свята були богослужбово виокремлені. На сьогоднішній день вони є окремим, але раніше Христова Церква їх вшановувала в один день. Нагадуємо вам, що ми говоримо про тему богооткровення, і всі питання, які ви маєте до нас, будь ласка, надсилайте на електронну скриньку, яку ви зараз бачите на своїх телеекранах. Ми будемо раді на них відповідати і будемо дякувати їм за те, що з допомогою ваших запитань ми проводимо наступні наші свої програми.
в одному з ірмосів хотів довершити ще, якраз говорити про тему, яку ви завершили. В одному з ірмосів є такі слова, що ти, Господи, прийшов від Діви, ти був ані ходати, ні ангел, але сам, Господи, явився, втілився і спас всю людину. Ірмос говорить нам про те, що в християнстві з явленням Бога на землі ми віримо не в якусь абстракцію, не в якийсь феномен, не в якусь філософію або релігієзнавчу якусь систему, а в реальну подію, яка реально відбулася в Віфлеємі Юдейському, і в реального Бога, який не просто народився, але згодом був розп'ятий, воскрес і допоміг всім тим, хто приходять до нього, зцілюватися, ставати іншими і переображати своїм воскресінням всіх людей. Тесь, Олександр, є така теза, Бог став тим, ким ніколи не був. І з того часу людина отримала можливість стати тією, скажімо так, істотою, яка ніколи теж не була. Ви розумієте, це надзвичайно така подія, яку ніхто не може осягнути. Ви знаєте, така тайна, така глибина, яка залишається тайною тайна, яку неможливо розгадати нашим людським розумом. Тому, бачите, навіть і не випадково апостол Павло сказав, що для одних це безумство, Бог стає людиною, а для других це іскушення, спокуса, що як тут може бути таке, що сам Бог, і він страждає, його мучить, над ним здівається і так далі. І тут, бачите, як ви вже відмітили, що оцей різдвяний цикл був розділений Різдво Христове, і потім Богоявління і Хрещення Господнє. І тут також дуже важливо, як присутні такі дуже важливі події, що у Різдві Господньому Христос приходить як Богомладенець, його він народжується так непримітним образом. Про це ніхто і не знає взагалі-то. Так, правда, ніхто не знає. Відбулася сама велика подія події, надзвичайно велика подія вселенського значення, що навіть і Вселенна відгукнулась, так, ангельські сили. Відгукнулись навіть вчені люди, як відомо, дуже вчені, які слідкували за космосом. Оці волхви, які царі, які прийшли, щоб поклонитись Богомладенцю, вони відгукнулись, тому що для них це була подія космічного значення. Вони бачили, що в космосі щось відбувається незвичайно і приходять туди для того, щоб висловити свою повагу, своє поклоніння. Це також дуже важливо, тому що все-таки людство мало сприйняти цю подію і в космічному аспекті. Якраз ці люди, вчені, астрологами їх називають, тому що тоді така була традиція древня, що слідкувати за зірками і таким чином визначати і майбутнє, і цикл подій, які мають відбутись. Вони це помітили, цю подію, і, звичайно, відмітили цим своїм вчинком. І тільки. Більше ніхто не знав. Навіть, як відомо, в самому Єрусалимі були здивовані, нічого не розуміючи. А цей Ірод, який взагалі турбувався, щоб від нього владу не забрали, взагалі він почав думати, погані думки у нього почали виникати. Але в той же час, по Божому промислу, оці три царі, вони прийшли для того, щоб принести Богомладенцю відповідні дари, які мають вказувати на його майбутнє достоїнство. А вже у Хрещенні Господньому це вже подія, також ми означаємо як Теофанія, тому що являється повнота Божественна, Бог Отець, Бог Син, Бог Святий Дух, і тому називається Богоявління так. І в той же час Господь виходить на проповідь. Він якби починає свій уже такий земний шлях для того, щоб виконати свою велику місію, яка була на нього покладена, як Сина Божого, щоб відкрити повноту Божества, волю Бога Отця і повноту благодаті Святого Духа, який буде вже присутній у Церкві Христовій. Тому і ці події, вони пов'язані між собою, і в той же час вони, кожен має свій зміст. Історичний і, скажімо, такий богословський, догматичний. А цей Єрмос, який ви привели, він прекрасно, ну, якби, у такій живописній, можна сказати, художній формі вказує на догматичне положення. Це богослов'я в образах, так би мовити. Дуже вдало. Дуже часто нам люди задають питання, і передивляючись нашу скриньку напередодні ефіру, є таке питання, як церква відноситься, ставлення церкви до колядок.
Хтось сприймає це як народну творчість, хтось говорить, це не перечить Святому Письмі, хтось, як ви перше казали, спокушається, бачите, цим, як в церкві може таке бути і так далі. Що тут сталося? Ми вже з вами говорили в попередніх програмах, що форма вже була побудована, форма. Щоб висловити богословські думки, форма вже була. Це антична філософія, там все чудово було. Візьміть систему Платона, Арістотеля, це канон філософський, це, по суті, форма, в яку можна вкласти відповідний зміст. Тому і богословська думка, вона вже мала форму цю. В античну форму клали християнський зміст новозавітний. Таким чином виникло богослов'я наше в усій повноті, завершеності, систематичності і так далі. Або візьміть архітектуру нашу церковну, також були вже архітектурні канони, в які вклали християнський зміст. Або візьміть наше осьмогласіє, наше церковне осьмогласіє, там кожний глас має свій мотив. А звідки воно взялося це? З античних часів. Тому що кожний глас має свій музикальний зміст. От там є бадьорість, там є натхнення, там є скорбота і так далі. От перший глас, він такий натхнений, він такий, якби піднімає. От-от. А в античності і були такі мотиви, які піднімали настрій, дух і так далі. Або візьміть шостий глас, він уже був такий мінорний, тому що це глас. Бачите. Так само і колядки. Колядки – це народна творчість, вони були поширені і дохристиянський період, тому що люди, як вам сказати, відмічали ці астрономічні цикли. Адже зима для людей старих часів – це було випробування, вам скажу, досить серйозне випробування. Ми зараз боїмося холоду і так журимося, як будемо грітися і так далі. А в старі часи зима – це було дуже серйозне випробування. Пережити зиму – це означало, йой-йой, це означало взагалі жити. Так що зима – це був образ такий, такої, знаєте, стихії дуже небезпечною. І тому люди відмічали в своїх праздниках цю і радість, що коли закінчувалися, скажімо, польові роботи, коли вже було запаси хліба і так далі, і коли люди мали вже відпочити, починала зима, взагалі-то роботи як такої нема. І тому люди відмічали оцю радість певними діями, так званими колядками. А колядки – це пісеньки, в яких люди звертались до стихій. Ну, звичайно, до стихій, які були навколо них. Адже це було язичництво, до стихій богів. Так. Ось. А вже в християнський період колядки наповнюються вже відповідним християнським змістом. Дуже гарно все оспівується, як Діва Марія пеленає Бога Младенця і так далі. І тому колядки взагалі це, так би мати, є таке слово, імплементація, або щоб внесення іншого елементу в другий простір, але вже з іншим змістом, іншою направленістю. Так що колядки – це взагалі-то, ну, як вам сказати, це радість, ми всі радіємо народившимося Богомладенцю, відмічаємо це і не тільки, скажімо, в літургійному просторі, богослужбовому, там також прекрасно все, дуже прекрасні пісни-співи, але відмічаємо так, ми мовити, в побутовому житті, коли один приходимо в гості, коли діточки там ходять, співають ці пісеньки. Так що це, як вам сказати, один із елементів тієї форми, яка була запозичена ще з язичницьких часів. Наші ж предки були язичниками. Дуже гарно дякуємо, отець Олександр, за відповідь на запитання наших глядачів. Від себе лише добавлю, вірніше продовжу. Напевно, іноді питають, продовжуючи тему колядок, як взагалі святкувати Різдво Христове. І пам'ятайте, браття і сестри, що Різдво Христове, як і будь-яке свято в християнській церкві, це є свято не стану стола, перш за все, це є свято стану духа. Дуже важливо брати участь у богослужіннях. Звичайно, атрибути, про які ми зараз говоримо, коляди, вертепи, це дуже добре, але головний зміст свята полягає у самому факті теофанії, факті того, що Бог зробив для того, щоб ми стали маленькими богами в нашому житті. Тому при першій можливості долучайтеся до свят богослужбово. Відвідуйте сім'ями, з дітьми, з рідними, знайомими, друзями богослужіння. Вже після богослужіння можна, звичайно, продовжувати святкувати, перш за все, справами милосердя. Нас оточує безліч людей, які є одинокими, які
є престарілими, які є важкохворими, будь ласка, відвідайте тих людей. Просто постукайте у двері, принесіть якийсь маленький подаруночок, заспівайте один тропар або, знову ж таки, один куплет із Коляди, але поділіться радістю, яка є у вас на душі, тоді свято Різдва буде повним і повноцінним для цих людей і для вас. Відносно трапези, отець Олександр, звичайно, перш за все, це літургійне життя. В літургії відображена ця радість, це дійсно такий праздник, дуже радісний, святковий, він на все життя запам'ятається, особливо дитячі роки, ми всі прекрасно пам'ятаємо ці різдвяні свята, які ми чекали і так далі. Відносно трапези. Ну, трапеза – це також особлива подія, що вона означає, коли рідні люди збираються за одним столом, пригощають самим кращим, що вони могли приготувати, адже був піст, звичайно, піст, а тут уже люди готуються, і це також має і внутрішній зміст. Звичайно, як кажуть, не треба зловживати. Тут згадується, до речі, пасхальне послання Яна Златоуста. Як він сказав, приходьте всі до трапези, тобто тілець, там, так би мовити, в таких образах він показує, що це радість. Люди приходять рідні один до одного, радіють, тому що такий великий праздник. Так що і навіть трапеза, вона має зміст, але тут треба гармонійно поєднувати, тому дійсно люди готуються до цього праздника і внутрішнім образом, тому що є різдвяний піст, ну і зовнішнім проявом, тому що вони готують ці страви всякі і так далі, готують цей праздничний стіл для того, щоб прийняти своїх близьких, рідних людей, яких вони поважають, і щоб цю повагу показати. І, звичайно, це також гармонійно приєднується до різдвяних свят, і в той же час свідчить про те, що і як є внутрішній прояв, так і зовнішній. Його треба гармонійно поєднувати. Так що трапеза різдвяна, як і пасхальна, це також така подія радісна. Ну, звичайно, на жаль, буває дуже часто, що ми звертаємо більше на зовнішній прояв, ніж на внутрішній. Ці свята бувають інколи досить такими інтенсивними. Хотів би від себе теж ще продовжити думку. Різдвяний період свята, от Теофанія, від Різдва Христового до Богоявлення, шановні глядачі, це свята, які називаються в церковному просторі святки. У цей період немає посту. Від 7 січня включно до 18 січня відміняє церква піст в середу і п'ятницю. Це до тези, яку сказав отець Олександр, церква виражає тим самим радість того, що Бог став людиною. Перший день посту – це 18 січня, так званий сочельник, коли ми готуємося вже до Богоявлення, безпосередньо до водохреща. Цей день є строгим постом. В древності взагалі цей день нічого не їли до заходу сонця, і вечором пили лише сочиво із чорним хлібом квасним. Після заходу сонця так строго дотримувалися цього дня. І цей період називається святками. Часто люди нас запитують, як проводити святки, і є люди, які вже з року в рік вони взяли для себе традицію таку, в цей період приступати або брати участь у таїнствах, сповіді та причастя. І виходить тут дилема. Церква відміняє середу, п'ятницю, поста немає. А як ми знаємо, для того, щоб приступити до таїнства сповіді або причастя, особливо до причастя, треба постувати хоча б там 2-3 дні. Відповідь на таке питання шукайте кожен для себе у свого особистого духовника. Ви знаєте кожного священнослужителя, до якого ви ходите в храм, в якого постійно сповідуєтеся, радитеся по своєму житті, який керівником є вашого духовного життя. Тому порекомендуємо вам звертатися на місцях до своїх священнослужителів, брати в них окреме благословення і радитися з приводу того, як брати участь у таїнствах, тому що ми не знаємо кожного життя, особливо внутрішнє духовне, тому кожен священнослужитель на місці, я думаю, порадить кожному з вас, як бути і як правильно поступити. Так, бачка, ви сказали, що святки – це особливий період, досить такий, декада, порівняння досить великий, декада, період, де пости відміняються навіть у середу і п'ятницю. А чому? Тому що церква говорить, саме радісний праздник, радійте всі. Поста все-таки це стримання, і це в якійсь мірі, ну, як вам сказати, скорбота, пост, це і так далі. А тут ви радійте, сам Господь з вами, як сказав Господь, поки я з вами, радійте. А коли мене не буде, то тоді будете так. І, звичайно, ці святки церква виділа, щоб ми всі раділи, навіть відміняють взагалі пости. І, як ви правильно відмітили, що бувають у окремих людей певні такі, ну, скажімо,
подій в духовному житті церковному, що да, треба посповідатись, причаститись, тут вже індивідуальний підхід духовника, звичайно. Ну, так, щоб люди розуміли, щоб не було тут протиріччя, що оцей різдвяний період, святки, він радісний, відміняється посте, тут треба оце, ну, це вже духовник, це... Ну, є різні традиції стосовно того, але кожен, повторюється, духовник знає ваше особисте життя, мається на увазі наших глядачів вже, і кожен порекомендує. Ти, Олександр, продовжуй нашу тему. Тема нашої телепрограми – Теофанія, апогей Богооткровення. Сьогодні ми поговоримо про те, для чого Бог явився на землі, чи справді Він явився, наскільки у повноті Він явився, і, напевно, для чого Він явився нам на землі. Ти, Олександр, продовжуючи нашу бесіду, хотілося б задати таке питання, що говорить, власне, про те, що явився саме Бог? Що це не якась примара, що це не якийсь філософ і так далі. Іноді звучать такі питання теж від людей, і, думаю, людям буде цікаво почути відповіді на таке питання. Ну, знаєте, і в древні часи були різні погляди на це явище, на цю подію. Навіть був такий цілий напрямок, що вважали, що це все явління було ілюзорним, що воно було як видіння, і що навіть не було страждання на Христі, це так була ілюзія і так далі. Все це було. Але наша церква нас учить, що це реальна подія, тому що Господь явився в людському образі, взяв всю повноту людського єства на себе. Дуже гарно у пророка Ісаї про це сказано. Він взяв на себе всі наші скорботи, поніс наші язви, рани. Ми його не знали, ми його зневажали і так далі. Тобто він передбачив всі ці події. Тому якраз оці події в історичному розумінні, вони дуже важливі. Завжди треба пам'ятати, що якщо порівнювати, ну, вживаємо завжди таке поняття як релігія, ну, хоча це поняття досить, як вам сказати, неоднозначне, але вживаємо його, щоб порівнювати, так би мовити, порівняльний такий характер має, то ми завжди говоримо, що християнство – це релігія історична, історична. А історія – це є реальність. А в чому проявляється ця реальність? Це простір, як ми вже з вами сказали, де конкретно і час, коли конкретно. І тому навіть наш символ віри, а це, по суті, основні положення нашої віри, де викладені і основні події, богоявління – і там чітко визначений історичний аспект, коли ця подія відбулась при Понтії Пілаті. Ну, скажімо, цей прокурор римський, який жив певний час. І історик кожен може підняти ці документи, матеріали історичні, подивитись, коли ж правив Понтій Пілат. Тобто конкретна історична подія вказана. І в той же час Євангелія дуже реально описує всі ці події, як Господь проповідував, як... Він страждав, і, по суті, майже документально описані ці всі події і ці всі етапи його земного буття. І тому в цьому відношенню, знову ж наголошую, що одна із основних характеристик, визначальних християнства як релігії, тому що вона історична, конкретика прив'язана до простору і часу. Ось. І ця реальність людська, що Господь взяв на себе всі наші немощі. Ну, гарно описано, як Він спілкується зі своїми учениками, як Він подорожує, як Він на невеликому земному просторі здійснює свою велику місію, як це сприймається людьми. Ось. І ось це, можливо, саме такий, як би мовити, завершуючий період, коли Він стоїть перед Пілатом, перед Понтієм Пілатом, прокуратором, людина стоїть, а Пілат нічого... Нічого не може зрозуміти, він же вихований в іншій традиції, ну, філософію там трохи знає, щось таке там. А там іде мова про істину. Ну, а істина – це є реальність. Істина – те, що є, реально існує і має існувати. Це те, що показує себе безпосередньо. Якраз у цьому, якраз в спілкуванні, Господь себе безпосередньо показує римському прокуратору. Він не може зрозуміти, що відбувається. Хоча усвідомляє, що відбувається щось незвичайне, незвичайне. Так, навіть жінка підійшла, сказала, так, так, у сні жінка і так далі. Незвичайне, але не може людським розумом осягнути, що ж відбувається, але цю тайну він відчуває. І тут Спаситель йому говорить про істину досить історично. Це, по суті, історична розмова про істину, а він так з іронією, ну, істину.
Ну, що таке істина? Про неї всі філософи говорять, але ніхто не може її показати. А ось вона перед ним. І оце таке откровення перед людиною, яка ще не усвідомлює, але вже відчуває, що ця подія відбулася, відбувається. Сусі Олександр, продовжуючи нашу тему, ми говорили про період святок як таких, від Різдва до Водохреща, трапляється у церковному календарі, у світському, така дата, як 14 січня. Лише в нашому народі є такий слововираз «Старий Новий рік». Іноді люди питають про таке. Новоліття церковне, літургічне починається 14 вересня. Тобто йде логіка, спочатку народжується Богородиця, Совершенно відбувається введення, да. Тобто логічно повністю присутня така істина, потім Христове, і літургічний календар завершується, переходить у церковний, а потім переходить у світський календар. Тобто як людям зрозуміти в тих трьох календарях Старий Новий рік, чому 14 січня, не 1 січня, і взагалі яке відношення має бути до ми нового? Ми з вами вже про це говорили в попередніх програмах. Взагалі ми календарну тематику з вами вже якби відпрацьовували. Ну, зараз можемо тільки наголосити на деяких таких більш важливих аспектах цієї теми. Якщо слідкувати за богородичними праздниками, то тут дійсно чітка гармонія відображається, як ви правильно відмітили, починається з Різдва Богородиця, завершується Успінням Божої Матері. Це чітко. Чому? Тому що Божа Матір, вона належить до роду людського в повному розумінні. Тому що Спаситель – це Боголюдина, Богочоловік. А Божа Матір, вона народилась, як усі ми. Тобто вона і в цьому відношенні, цей земний аспект історії спасіння, богородичні праздники 12-ті і відмічають, як відмітили, починається з Різдва Богородиці, завершується Успінням. Тобто Різдво Богородиці у нас у сентябрі, так, Успіння вже в августі. Цей місяць такий, по суті, завершуючий для церковного календаря. Якщо брати календарні системи, відносно яких визначається Різдво і Новоліття, Новий рік, так би мовити. Ну, тут ми також з вами говорили про те, що є дві традиції календарні. Є традиція більш древня, яка була відпрацьована Вселенською церквою в древності, так звана Юліанська календарна система. Ну, оскільки за ініціативою Юлія Цезаря, Римської імперії, знову про що ми говорили, треба було прийняти єдину календарну систему для всієї імперії, для зручності, звичайно, це треба було зробити, тому що вже був один закон, юридична система, адміністративна, ну і відповідно має бути і календарна система, тому що це дуже важливо. Календар – це ж, по суті, система координат у часі наша, календарна система. І тому, звичайно, треба було і прийняти для всієї ікумени, як на Сході, так і на Заході. І тому була прийнята ця юліанська система з основи, як ми знаємо, взяти єгипетський сонячний календар. То чому? Тому що єгиптяни в цьому відношенні були дуже гарно відпрацювали цю календарну систему, ну, яка зараз у нас є там, відповідно, 365 днів і так далі. Сонячний, до речі, сонячний календар, сонячний. І Різдво відносно сонячної системи і формується в нас Різдво. Тому що Пасха, як ми знаємо, там дві, і сонячна система, і місячна, луна. Лунний календар, сонячний. Там своє відповідне. А різдвяні праздники відносно, ну, тут навіть логіка є, сонце з востока, поклоніння і так далі. Сонце. І, звичайно, був прийнятий сонячний календар, який став календарем Вселенської церкви. Тобто на Вселенському соборі ця календарна система була прийнята за основу, але вже з певними, ну, скажімо так, з певними аспектами вже церковного життя. І тому цей юліанський календар, по суті, він і присутній, скажімо, у нашому православному церковному календарі нашої церкви. Ось. Ми живемо по юліанській системі, тому у нас виходить так, що у нас Різдво відносно григоріанської системи, воно відхиляється на 13 днів, ну, на даний час, на 13 днів. Ну, це математика, це астрономія, там вичисли, вираховують і так далі. І по цій календарній системі, старій юліанській, живе наша церква. І тому у нас так виходить, що наше Різдво, по суті, 25-го, так, по суті. Але відносно нової календарної системи Григоріанської на 13 днів пізніше. І тому у нас тут, у нашому житті,
дисонанс календарний відбувається. Календарний дисонанс. Спочатку Новий рік, ну, як правило, я вже про це говорив, що всіх вітають. Вітаємо вас з Новим роком і Різдвом Христовим. Але навпаки, вітаємо вас з Різдвом Христовим, тому що воно 25-го, і з Новим роком, тому що воно 1-го. І по старій системі, і по новій. Але вийшло так, що ми, якби Новий рік, акцент ставимо по новій системі, Григоріанський Новий рік 1-го, а Різдво по Юліанський. Тому у нас виходить, що Новий рік якби 1 січня, а Різдво Христово пізніше. Ну, такий дисонанс календарний. Як ми вже з вами говорили, що деякі церкви вже орієнтуються на нову систему для зручності, щоб не було цього дисонансу. Їм простіше, очевидно, це зробити. А в нашій традиції все-таки ми, як вам сказати, календар – це, вроді би, річ така, ну, як би мовити, не є фундаментальною, але це ритм церковного життя. І тому ми зберігаємо ритм якби життя Вселенської Церкви, як було в древності, так і у нас. Це дуже важливо, тому що древність – це спадкоємність, це також таке питання не другорядне. І тому, бачите, у нас, на жаль, у нашому житті тут є такий календарний дисонанс, що і по Григоріанському календарю у нас, і по Юліанському. І тому, на жаль, виходить так, що до Різдва ще піс взагалі-то, Різдвяний піс, а тут Новий рік, і хочеться зустріти, всі люди там готуються. Як відноситися взагалі до Нового року? І стіл накритий, тут люди по-різному себе ведуть, і вже як. Буває таке, що, ну, піс не піс, але Новий рік уже, давай вже там. Буває таке, на жаль. Тесь, Олександр, говоримо про теофанію, апогей Богооткровення. Я думаю, буде логічним задати таке питання, вірніше поговорити на таке питання, як повнота Богоявлення. Як така? Наскільки Бог повно явив собі? Пам'ятаю, в епоху, ми вчили в духовних школах, епоху Вселенських соборів, коли була, випрацьовувалася термінологія, догматика, як така христологія, вчення про Христа, його повноту волі, повноту природи, повноту його людськості, повноту божества. Хтось сказав, що у людяність в ньому людська природа розтворилася як капля у оцту в морі великому. Хтось навпаки говорив, що Господь сприйняв цілу повноцінне тіло, повноцінну душу, але дух неповний і так далі. І що можна говорити якби про повноту откровення, як важко, такого? Розумієте, як ми вже з вами на початку програми відмітили, що це така тайна, що раціонально її вичерпати просто неможливо. І, на жаль, до речі, на цій раціональній основі виникали ці всі різні варіанти. Ну, як вам сказати, це як математична теорія. І так може бути, і так. Теорія так варіантності. Ось такий варіант є, може бути такий варіант. І тут люди придумували ці на раціональній основі, що такі. А наша церква вчить, що це тайна тайна. Господь сприйняв всю повноту людського єстества. Він це показав в історії. Конкретними подіями, конкретними вчинками. І ця повнота виражена в книзі Откровення «Я – Альфа і Омега». А що це означає? Що у мені історія почалась і завершиться. І якраз до цієї події Боговтілення і вся історія спасіння і прямує. У Ветхому Завіті це прикровенно, про це говориться, про це нам свідчать пророки, про це нам свідчать і події Ветхого Завіту, там, які вказують на те, як Господь прийде хоча б згадати оцю подію, коли у Ветхому Завіті Господь то являється якимось образом, то в вигляді огняного стовпа, який веде людей в землю обітувану, то в вигляді незгораємого куста і так далі. Це також теофанії, але теофанії прикровинні. Тобто вказували на те, що це підготовка до якоїсь великої події, коли вже сам Господь прийде безпосередньо. А як може прийти безпосередньо? Як людина. Як людина. Не на вигляді якогось образу або природної стихії, а як людина. Це омега, це в цьому абсолютність. І сприйняє всю повноту людського єства. Чому? Щоб спасти нас, щоб бути разом з нами, щоб взяти нас з цієї тьми і з цієї адової бездни. А як це можна зробити? Ну, це тайна. Тільки так, щоб сам Господь прийшов, став разом з нами і своєю людською природою був поряд з нами, наблизив до себе, а своєю божественною силою, щоб нас підняв з бездни. От.
Про це ж все богослов'я свідчить. І тому це абсолютність і завершеність уже. І тому не випадково, навіть релігієзнавці кажуть, ви знаєте, якщо вже говорити про релігію як таку, після християнства вже в принципі нічого не може бути. Навіть філософи про це кажуть. Ми, як люди, уже більш досконалої релігійної системи побудувати не можна в принципі. Вона неможлива, тому що це абсолютна релігія. А абсолютні якраз і в теофанії заключається. Бог стає людиною. Щоб, як ви гарно згадали оце визначення святого Афанасія Олександрійського, щоб ми стали, так би мовити, поряд з ним, богами розумінні, що війшли у вічність. У вічність. Гарно, дякую вам, отець Олександр. Нагадуємо, шановні глядачі, в ефірі програма «Духовне джерело». Ми з вами говоримо сьогодні про теофанію. Ми вже визначилися з тим, що раніше у першій християнській церкві це були два різні свята Богоявлення і Різдва. Вони були об'єднані, але потім з часом стали окремо святкуватися літургічно в нашому просторі до сьогоднішнього дня. У нас є електронна скринька, яку ви зараз бачите на своїх телеекранах. Також ви бачите поштову адресу Мукачівського єпархіального управління, місто Мукачево, вулиця Єпархіальна, 12. Це адрес, на який ви завжди маєте можливість надсилати свої листи з побажаннями та запитаннями щодо проведення наших наступних телепрограм. Сьогодні у нас в гостях протер Олександр Гук, кандидат богослов'я. І ми говоримо про те, для чого Бог прийшов на землю, наскільки Він в повноті прийшов і наскільки людина може осягнути те, що відбулося колись. Тому, я думаю, логічно буде задати питання і, вірніше, поговорити про те, що ми маємо тепер тут і в третьому тисячолітті робити для того, щоб наблизити небо до землі. Я просто, щоб доповнити цю думку, Бог прийшов на землю, щоб здійснити спасіння роду людського. У Ветхому Завіті обітування. Бог поки що на відстані, і тому тільки обітування. Обіцянки, що ви прийдете туди, в землю, так далі, вам буде так і так. Обітування. А вже в Новому Завіті це обітування сповнюється ким чином? Він приходить на землю. Він уже поряд з людьми, поряд з нами. А для сучасних людей, для всіх нас, звичайно, що тут можна сказати? Я вам так скажу, теоретично вже все зроблено. Нічого не треба пропонувати і думати, як там було і так далі, про що ми вже з вами говорили, як там могло бути. Ви знаєте, на що вже здатний людський розум, вже все придумано, як могло бути, і вийшло, що церква сказала, це настільки велика тайна, що людський розум тут без сили. Тут треба не стільки знання, скільки віра, звичайно. Віра – це є якраз та здатність людської природи, яка може дійсно виконати це духовне завдання. Раціонально пояснити це неможливо, тому що це тайна, яка людина не в силі, тому що людина перебуває на зовсім іншому, так би мовити, онтологічному рівні по відношенню до божества. І, звичайно, як теоретично все вже в нас є, все є. У нас все є. Є церква, а в церкві все є. Всі складові, які потрібні для того, все є. Теорія є, практика є, все є. Історія є. І все. Мистецтво є, все є. Поєднання в єдиній гармонії. Тобто церковний простір є. А нам тільки залишається, щоб бути в ньому. Щоб його якраз прийняти в повноті. Наш церковний простір. Якщо це завдання ми виконуємо, то, звичайно, виконується наше завдання духовне. Так що нам, сучасним людям, що треба робити? Видумувати вже нічого не треба, тому що вже самі філософи сказали, що більш геніально придумати вже нічого неможливо. На жаль, цим люди займаються і зараз, як ми знаємо. Все видумують, толкують там і так далі. Всяку нісенітницю, що інколи навіть соромно слухати. Що люди у 21 столітті, начебто це вже століття 21, коли і починають такі нісенітниці, теорії видумують всякі, і, звичайно, це. А все є, як би мовити, справа за малим. Оцю сокровищницю церковну тільки усвоювати, докладати зусиль, щоб бути в церковному просторі, тоді нам буде легко. Тобто ми стоїмо на плечах гігантів, які все зробили для нас. Нам тільки це треба освоїти, нічого не придумувати. Дуже гарно дякую вам за те, що ви погодилися прийти в нашу студію. Шановні глядачі, дякуємо вам, що ви були цей весь час з нами. Думаю, вам сподобалося. Будь ласка, надсилайте свої листівки. Отже, у нас буквально залишається кілька секунд. Маєте можливість звернутися в рамках нашої теми до наших глядачів. Звичайно, хотів би побажати нашим глядачам радісних
різдвяних днів, щоб вони і внутрішнім чином, і зовнішнім гармонійно це поєднували і мали це блаженство, ту духовну радість, яку нам приносять наші праздники церковні. Ще раз дозвольте подякувати вам за те, що погодилися прийти до нашої суділі. Шановні глядачі, до наступних зустрічей. Хочу вам від себе теж побажати, щоб маленький Ісусик народився у вашому серці. Іноді кажуть Різдво, чому ми вітаємося, Христос рождається, а не народився. Народився – це дієслово, яке говорить про те, що факт відбувся. Христос рождається – це словосполучення, яке виражає подію, яка постійно відбувається, який не має кінця. І для людини, яка не вірить і повірить у Христа в листопаді, або в серпні, або в березні, тоді для неї народиться Христос. Тому Господь без перестанку народжується. Сьогодні ми святкуємо тільки факт, який відбувся при Августі Кесарі, але ми бажаємо вам, щоб Господь особливо народився для тих людей, які ще не знають Його. Бажаємо вам цього, миру вам, здоров'я, колядуйте, радійте, діліться цією радістю зі всіма. Нехай Господь вам допомагає, благословляє ваше життя. До наступних зустрічей.